Сьогодні поговоримо про бренди рефрижераторних контейнерів і їх моделі. Загалом є 4 бренди рефрижераторних контейнерів, а саме Carrier, Daikin, Star-Cool і Thermo King. Далі про них поговоримо. Carrier, модель Optima Line із спіральним компресором та частотним перетворювачем. Star-Cool, модель SCU40 із поршньовим компресором та частотним перетворювачем. Daikin, модель Zestia на базі спірального компресора із частотним перетворювачем та автоматичною системою контролю атмосфери. Thermo King Magnum Plus на базі спірального компресора із автоматичною вентиляцією.